Неда Неждана – драматург, культуролог, перекладач, керівник відділу драматургічних проєктів Національного центру театрального мистецтва імені Леся Курбаса. Доброго ранку! Добрий ранок! Вітаю в нашій ранковій студії, вітаю в Миколаєві також. Чи вперше ви в нашому місті? Ні, не вперше. Я вже була в Миколаєві і теж була на прем'єрі. Минулого разу це була прем'єра в українському театрі, це казка «Зоряна мандрівка», ставив тоді Максим Голенко, і це була, здається, його дипломна робота. Ого! Тепер у мене теж якби така дуже гарна нагода, це теж прем'єра і ще й презентації наших книг. Так, була класна нагода от саме на фестиваль завітати із презентацією. От розкажіть трохи, тому що більшість вже побачили, почули у театрі, але хочеться ще, можливо, хтось не потрапив, то розкажіть от про іншу драму. Це презентація української драми «Інша драма» та «Лабіринти, скриги та вогню». От розкажіть про це і про коли повертається дощ. Якась небезпечна гра, я читала анонс, от хотілося б дізнатися більше. Так, інша драма і «Лабіринт скриги та вогню» – це наші такі, не люблять говорити останні, крайні наші дві антології. Наші – це, я маю на увазі, драматургічний відділ центру Курбаса, який має багато різних проєктів. І один з цих таких якби, головних проєктів – це серія видань. Серія видань, тобто ми пробували спочатку такі загальні антології, у нас були, наприклад, там, київських авторів чи молодих авторів, були авторські збірки і інформаційні збірники, ну, зокрема, от «Авансцена», а це у нас вже такі, якби, четвертий збірник, тобто це збірник, в якому є і анотації п'єс, інформація про книги, про різні проекти, про конкурси. Тобто такий от довідничок саме якби про сучасну драму. Причому раніше у нас була «Авансцена» суто українська, тобто про українські п'єси, бо ця «Авансцена» євродрама. Чому євродрама? Тому що тут є і переклади іноземних п'єс. Певний період ми перейшли від таких загальних антологій до більш таких або жанрових, або тематичних. Тому що ми зрозуміли, що це якби такі більш точечні, більш якби конкретні напрями, і вони і допомагають акумулювати, знайти якби п'єси саме в цього напряму, і мають якби більший попит, ми вже зрозуміли. Таким чином у нас видано, тут, зокрема, є перша з цієї серії – це історичний, біографічний п'єс про великих українців, називається «Тайна буття». Друга книга – це «Майдан до і після», такі от у нас крайнощі, з історичної до суто сучасної, це «Майдан до і після», от саме якби там, де було передбачення Майдану, про сам Майдан і, власне, вже початок війни. «Лабіринти, скриги та вогню», от, зокрема, це, власне, є продовженням «Майдан до і після», тому що «Майдан до і після» у нас розійшлося дуже швидко, і ми не тільки проводимо самі публікації, а це і різні фото-відеопрезентації, і сценічні читання, і з різними театрами. Ми мандруємо по всій Україні і за кордоном, тобто десь на фестивалях, десь під прем'єри, десь під конференції, тобто по-різному. І, зокрема, ми зрозуміли, що це дуже потрібна книга, але вже час іде, обставини міняються, і зрозуміло, що виникають якби нові п'єси. Тому якби ми там продублювали розділ, який стосувався саме Майдану, тому що найточніше про Майдан все одно були написані п'єси якби от по живих слідах, тобто ті, які якби от по відчуттю. А вже далі продовження там це розділи «На межі» і «Війна, якої не було». Ну, це такі теж якби війна не війна, а то не а то, тобто, хоча ми по суті розуміємо, що це війна. Інша драма – це якраз дає п'єси фентезі, містика, такі сюрреалістичні, абсурдні, віртуальні, тобто
Зараз мені здається, що особливо для сучасних поколінь, які виростають на фентезі, які виростають якби, на віртуальній реальності, якраз от така мова от нереалістичного, вона дуже мені здається, сучасна. І це те, що власне притаманно взагалі українській ментальності, тому що навіть якщо ми візьмемо там, скажімо так, російськомовно українців, як Гоголь і Булгаков, це теж от і містика, і фантастика, і віртуальна реальність, умовно кажучи, якби, тобто це те, що власне притаманна Україні, от такі, така якби фантазія. І, власне, от інша драма – це антологія п'єс якраз от суто драматургічного відділу, тому що от якраз попередньо я ще не згадувала, у нас була ще одна антологія п'єса за біблійними притчами, з біблійними сюжетами, називалась «Від неба до землі», і там якраз не було драматургів центру, тобто там були суто якби інші драматурги. То от інша драма – це якраз драматурги центру, тут 5 авторів, 8 п'єс, і якби вони пов'язані саме з такими, от, наприклад, Ярослав Верещак, це містика, от, на жаль, покійний у нас якби в нашому відділі основні якби, драматурги, це, які створили це, Ярослав Верещак, Олег Миколайчук і я, якби Неда Неждана. Зараз я приєдналася Олександр Вітер і Юлія Скибицька, це нашого відділу. Так от, на жаль, він покинув нас минулого року, але ми вирішили, що все одно ми включаємо і починаємо нашу антологію з його п'єси. І називається вона «Душа зі шрамом на коліні». Це, власне, от між життям і смертю така от п'єса, якби погранична, де діють і тварини, і рослини, якби і люди, і духи, тобто така от містично-сюрреалістична. Тут є навпаки суто така віртуальна, навіть діджитальна п'єса, чистий або як виглядають мрії «Біла слона» та Оксани Танюк, це якраз от про віртуальну реальність і з такими алюзіями на сучасну, як вибирають чистого, в якого кожен виборець вкладає, ну, власне, свої мрії, свої сподівання. Ви приїхали також із презентацією п'єси. Так, і от якраз якби я от підходжу до власне, скільки так збіглося, що якраз в іншій драмі тут є дві, ну, тут ще є п'єси Олега Миклучка, Олександра Вітра і дві мої п'єси. Так от якраз одна з цих п'єс, це п'єса, яка називається «Коли повертається дощ», яка, власне, є якраз прем'єра. Так що в мене все якось так збіглося, що наша перша якби, гастрольна презентація, тому що вийшло, що ми якраз збиралися навесні, у нас було заплановано вже кілька презентацій, Херсон, і Дніпро, по різних, якби, Івано-Франківськ, але через карантин все, якби, все посунулося. І якраз от «Коли повертається дощ», це п'єса, тут якби, ну, є дві п'єси, одна якби більш давня п'єса, і друга «Загублені в тумані». Ну, такі у мене, кажу, що вони кліматично-погодні вийшли п'єси, причому я якби не замислила, що вони, по суті, дійсно вийшли такі, як такі певний от перегук через там певний час, власне, подібної проблематики. Так от, «Коли повертається дощ», власне, писалася ще до всіх цих от якби наших актуальних подій, і дії відбувалися в маленькому містечку, де нічого не відбувалося. От такі, які от застигли простіри, якби ніхто не вмирає, не народжується і не йде дощ. І, власне, це відчуття застиглості, що у нас от нібито потрібні переміни, що нам потрібно оновлення, що щось якби от забуксувала Україна в якомусь такому. Якби. І от, це відчуття, воно якби і виразилося в цій п'єсі, що, по суті, відбувається якась така симуляція змін, а насправді їх не відбувається. Але тут є і така гірка річ, тому що коли тільки граєте, тут є, що є люди, які грають, такі якби небезпечно, небезпечна гра, тому що люди грають в небезпечні ігри, тобто про смерть, про кохання, про народження, якби про якісь такі речі дуже важливі, але вони в це бавляться з чужинцями, з тим, хто приїжджає в це місто. І от приїжджає людина, яка насправді
якби навпаки, яка хоче спокою, тому що вона пережила якісь свої внутрішні, тобто і зраду, і якби втрату. І от яка навпаки, якби хоче спокою, і коли вона потрапляє в цю гру, вона наповнює її справжністю. Ну, якби я не буду якби розказувати, якби що була трига, але суть в тому, що ну, неможливо, якби неможливо щось змінити, щось, умовно кажучи, без жертв. Та? Тобто, коли ну, не тільки якби жертв без смерті, але для того, щоб вийшло щось нове, потрібно відмовитись від чогось старого. Тобто, і от це ця потреба в оновленні, в душі, якби в новому диханні, в новому народженні, вона якби вона існувала, вона продовжує існувати, тому що все одно ми зараз забуксували в чомусь іншому, і все одно нам потрібно знову ж таки виходити на якісь більш такі, якби на новий рівень, так, якби на якийсь гармонійний простір і свободи, і простір і, власне, якби переходу. І от мені здається, що це дуже важливо, те, що от, друга п'єса тут «Загублені в тумані», вона якраз про теж такий світ, віртуальний світ, в якому все ніби люди живуть в тумані. І от, ну така умовно кажучи, тобто це теж фантастичний світ, але теж прочитуються якісь сучасні алюзії, тому що там падають то бомби, розбиваються літаки, то гуманітарні допомоги, але люди не знають, що і звідки падає. І от люди пристосовуються жити в тумані. Кожен якби хтось пристосовується, хтось з ним бореться, хтось якби намагається якось між краплями існувати. Але якби найголовніше в тому, щоб тобто хтось там, скажімо, які були друзями чи коханими, стають ворогами. Але найважливіше, щоб не жити в тумані, щоб цей туман розсіявся. Тобто ідея якби така, щоб якби вибратися з цього туману. І, власне, п'єса, скажімо, коли повертається дощ, вона вже ставилася в Києві. Хоча цікаво, що от писалася вона, як я тоді думала, оскільки вона була така дуже сюрова, якби для неіснуючого в Україні театру. І так сталося, що якби ті театри, які ставили раніше в Україні, це були три київських театри, і це були три незалежні театри, які виникли після написання цієї п'єси. Тобто була теж версія в Польщі, така ескізна вистава в Ольштині. От якраз минулого року я їздила в Ольштин. І, тобто, в такому якби існуючому театрі, по суті, це якби в Миколаєві це вперше. Так що, ну, я маю на увазі, існуючому, який існував і до цього. Але з іншого боку, теж вона така цікава тенденція, що в останнім часом у мене якась така ціла серія постановок на сході України в театрах, які раніше були суто російськомовними. Сєвєродонецьк, Маріуполь, Дніпро російський театр, Запоріжжя була от в театрі на Хортиці, театр, в який ти теж був російськомовний. І от тепер якби в Миколаєві така ніби, знаєте, якби лінія, значить, оборони такої, ну, скажімо так, лагідної українізації, тому що от мене дуже тішить, що якби що от п'єси бралися, тобто це різні п'єси, але що вони бралися саме тому, що цікаво, як п'єси. Тобто я як матеріал, як який зацікавлював, якби, а вже мова була якби ну, другим кроком, якби похідним. І мені здається, що це теж така от цікава тенденція, тому що все одно розумієте, шлях, якщо у нас шлях, якби Україна, у нас шлях якби бути або Україною, або окупованою. Тому якби такий, тому що я, скажімо, я сама з родом з Донбасу, і тобто в мене були якби і українська, і російська, були якби шанси 50-50. Тобто і по національності, скажімо так, у мене і російські прізвища, і українські, і говорили частина родичів російською, частина українською. Але я для себе, я розумію, що Україна – це моя батьківщина, я її люблю, і для мене, якби, тобто я себе асоціюю саме як українського письменника.
От, власне, а коли повертається дощ, знаєте, дуже важливо, що ця п'єса, вона може бути тобто, про різне і про внутрішні речі, тобто от, про внутрішнє оновлення, і про соціальні, і про якісь такі символічні, містичні, тому що дощ, там, як і туман, це якісь такі символічні речі. Кожен, хто побачив на сцені, переосмислив для себе. Тому якби це важливо, що вона може бути для різних, про різне, і це така от відкрита, відкрита гра. Я вам дякую. Я думаю, всі, хто побачили вже на сцені театру, вони для себе взяли щось своє, от як ви кажете, для свого внутрішнього або для соціального, можливо, це якось змінить життя. Ті, хто побачить, також переосмислять. І я думаю, якщо хочеться познайомитись більше, то можна навіть і в книзі так її ознайомитись з нею, хто хоче, от кого зацікавили. Я думаю, для кожного є щось своє. Я вам дякую. На жаль, не вистачає часу, можна говорити багато, але я думаю, ще зустрінемося, ще приїдете до Миколаєва, ми ще поспілкуємось. Неда Неждана, драматург, культуролог, перекладач, керівник відділу драматургічних проєктів Національного центру театрального мистецтва імені Леся Курбаса була сьогодні у нас гостя.